5 місяців вона не могла поховати свого сина та сподівалася, що звістка про його загибель на фронті – це помилка. Але цього не сталося. Світлана – мати 24-річного Вадима Романова. Розповідає, її син з перших днів повномасштабної війни добровільно пішов захищати країну у лавах 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Служив навідником на Донецькому напрямку. Він каже, якщо не він, то хто? Друзі загиблого Андрій та Сергій, з якими він виріс в одному дворі, розповідають. Вадим народився в Оріхові. У 18 років пішов служити до армії. Він з дитинства хотів воювати. Так вийшло, що воював за нас усіх. Яким ви його запам'ятали? Гарним, красивим, мужнім, сміливим, цілеустремленим. Попрощатися із Вадимом прийшла і його однокласниця Дар'я Сергієнко. Дівчина каже, хлопець завжди був усміхненим, любив життя, був підтримкою для друзів. Завжди йшов на допомогу, завжди був радий, веселий. Не знаю, він дуже світла людина, не віриться, що він його немає. Гуляли завжди разом, ніколи б не подумала, що я прийду до нього на похорон. Що будемо з ним прощатися. Вадим Романов загинув 30 жовтня 2023 року поблизу Кліщіївки внаслідок влучення ворожого снаряду. Його мати каже, на тіло сина чекала майже півроку, бо забрати його з поля бою не було можливості, а після чекала на результати ДНК-експертизи. Відтепер військовому назавжди 24 роки. Святий безсмертний, помилуй нас. У військового залишився молодший брат Нікіта. Світлана каже, хлопчик і досі чекає на повернення Вадима з фронту. У них дуже великий зв'язок, вони дуже любили друг друга. Вадим взагалі в браті душі не чає. Не знаю, Нікіта просто не вірить, що це, ну якби, ну він розуміє, як от іде дощ, він каже, це Вадим за нами плаче. Падає звізда, він желання загадує, щоб він живий був. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.